Президент України відправився з офіційним візитом у Сполучені Штати Америки. Перед зустрічю із главою Білого Дому Джо Байденом Володимир Зеленський поспілкувався із міністром енергетики США Дженніфер Гренхольм, який повідав, що російський газ є найбільш забрудненим у світі. Звісно, у Кремлі не змовчали. Мідівська лошадь Лавров назвав заяви Зеленського на тему історії та газу не від великого розуму. Гідна реакція на слова коня була б такою. Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть. Але Дмитро Кулеба на те і дипломат, аби бути більш стриманим, ніж ми. Тому все гарно розклав по поличкам. Міністр Лавров заблукав у трьох соснах російської історії. До 18 століття його держава мала одну назву – Московія. У 10 столітті хрестили Русь у Києві, а не Московію. Щоб красти чужу історію, багато розуму не треба. Не лише російський газ, а й пропаганда – найбрудніші у світі. Мене звати Ігор Гаврищак, це VSTUA, і дивіться, що ми для вас приготували. Цивільна жінка Козака тікає від санкцій. Шевченко під грибами привітав Лукашеску. Нещодавно на один український, зареєстрований в Україні проросійський сайт наклали санкції. Люди пораділи, поаплодували, а рано. Сайт просто змінив свою адресу і продовжує пакостити далі. Але найгірше, що виявилося, так можна робити не лише з інтернет-виданнями, але й із живісінькими людьми. Це козаки здорової людини. А це козак Курця. Це стало відомо після того, як він знюхався із ворогами і накивав п'ятами кудись туди. Це ж треба яке паскудне місце. Москові чи що? Зрештою, нічого дивного. Цей Альфонс живе там, де у його дами серця квартира. 657 квадратів, записаних на цивільну дружину тікача Лавренюк Наталію Ніколаївну. Принаймні, так її звали донедавна. Підсанкційна дружина Козака повністю змінила ім'я в РФ. Тобто була собі Наталія Лавренюк, на яку наклали санкції, а вона взяла і вигадала собі інше ім'я. Івета, Лізета, Мюзета, Жанета. Света! Молодія Света! Света! Тепер її звати Света. Далі прізвище. Ну тут попроще буде. Іванова. Ні. Петрова. Ні. Жучкова. У лютому 2021-го дружина Козака ще записана як Наталія Миколаївна Лавренюк. А вже у серпні за тим самим ідентифікаційним номером вказується Жучкова Світлана Петрівна. От же круто. А затім... Чому жінка вирішила стати Жучковою, сказати важко. Можливо, її улюблений письменник Кафка, і вона хоче перевтілитися в комаху. Почала з прізвища. Або розуміє, що саме жуки у цій країні мають найбільше шансів для самореалізації. Карабєєва, наприклад. Вусатих тарганів тут також приймають із розпростертими обіймами. Але є й інша версія. На Наталію Лавренюк накладені санкції, а на Світлану Жучкову – ні. Ловкость рук і ніякого мошенства. Звісно, тепер можна накласти санкції на Світлану Жучкову, але хто сказав, що вона на цьому зупиниться? Ларичева Маня, вона ж Анна Федоренко, вона ж Елла Кацнельбогін, вона ж Ізольда Меньшова. Потім можна змінити і зовнішність. Можна змінити і стать. У підсумку стане Володимиром Олександровичем Зеленським і сама зніме санкції із коханого козаченька. Але головне, що тепер її спосіб можуть використати і інші підсанкційні громадяни. Облігація ілі аблігація? Облігація. А дехто, мабуть, і взагалі тепер рве на собі волосся через 7 згаяних років. Багатьом людям не подобаються фільми про кохання, бо вони прикрашають реальне життя. Любові до смерті вистачає на пару тижнів. Романтичні вчинки не надто романтичні, а стосунки не в усьому ідеальні. Запевняємо, в житті буває набагато крутіше, ніж у фантастичних сценаріях. І підтвердження цьому наступна лавсторі. Нещодавно викрадач людей, тиран та просто трипроцентний святкував день народження. Позитив лише в тому, що він став ближчим до кінця на рік. Теплими словами працюючого пенсіонера обсипали численні друзі – Володимир Путін, його плішившество та Владимир. І, звісно, до привітань не міг не долучитись екс-слуга Євген Шевченко.
Бо відколи вперше зустрів Лука Чорта, всі думки лише про нього. А у нас є відео першої зустрічі за закритими дверима. Шевченко з ними фото зробив і пост запилив. Дорогой наш Александр Григорьевич, от имени всех украинцев, поддерживающих вас, а таких в Украине много, поздравляю с днем рождения. Мы вам за это очень благодарны. Та батька не єдина причина постійних приїздів Шевченка в Білорусь. Купили два ведерка грибов за 10 долларов на трассе в Республике Беларусь. Опа. Опа! Гриби, напевно, галюциногенні. Бо дивно, що заради відерця звичайних лисичок Шевченін поїхав так далеко. А може не хотів втрачати шансу бути ближче до батьки? Однозначно, він для нього ідеальна половинка. Бо поки садоводу вільний час буде прикидати з білоруським президентом... Очковтирательство вмісто реальної роботи. Шевченко подбає про його городи та вчасно збере бульбу. Але сільське господарство – не головна пристрасть Шевченка. Його штирить лукашенківська Білорусь. Буквально всім. Скажіть йому, що фонтан білоруський, і він прийде в екстаз. Новозбудовані заводи – найкращі на землі. Ніде таких немає. І хоча склад організму Шевченка і так на 3%, батька – чекаємо, коли Євген зробить собі пам'ятне тату. І, звісно, вкладеться в батька коїни, аби підтримати білоруську економіку. Построїмо ферми. І будемо майнити ці біткоїни. Та й Колінка росте без матері. Другий батько йому не завадить. Ну, білоруси це давно розуміють. Подейкую, що Юлій Гай Цезар вмів одночасно робити декілька справ. Як це йому вдавалось – невідомо. А ще гірше, що такого не навчися, адже імператор коучингом цього діла вже не зможе стати. Але не біда. З'явилась мультитаскерка, яка якраз планує українців підсадити на голку семінарів та інших курсів саморозвитку. Юлія Мендель відпочила і, набравшись сил, може сміло йти і радити в офіс президента. Але, на жаль, вона планує радити не тільки Єрмаку і компанії, але й всім українцям. Політика – дзеркало суспільства. Ви впливаєте на політику так само, як вона впливає на вас. Колишня прес-секретарка президента займеться коучингом. Чого очікувати в майбутньому? Приходь, поговоримо. Саме так Юлія Мендель планує нас навчити government relations, тобто взаємозв'язків між бізнесом та державою. Кількість місць обмежена, тренінг розрахований на 10-15 людей. Тренінг відбудеться наприкінці вересня, точна дата буде повідомлена після 7 вересня. Участь платна. Те, що держава поповнила з черговим коучем, це, звісно, дуже важливо. Я гуру, я учитель, несіть мені усі по 3 рубля. І мудрості вам дам я до ху**. І надіємося, що на цьому Юлія Мендель зупинятись не буде. Адже кому, як не їй, згодом влаштувати кулінарні курси? Пюре вже почти готове. Розмішаю його ще раз. Немного поболтаю. Стало жиденьке, як дерьмо ребенка. Аграрні тренінги, де вона навчить вирощуванню круглолицих соняхів та кучерявої кукурудзи. Лінгвістичні курси – це теж до Мендель, адже саме вона, як унікальний носій, може вас змусити освоїти український русский. А ще експрес-секретарка, знавець методики «пиши і не скорочуй». І, звичайно, як учениця самого Пеймея. Мендель – це та, хто навчить вас курсів самооборони. І якщо ви запитаєте, чому раптом Мендель захотілося організувати курси, відповідь теж є. Просто раніше Гордон працював, так би мовити, журналістом. Мендель також. Гордон Зеленським сидів. Володя, добрий день. Добрий. Даже доброе утро, пожалуй. Это зритель можете не знать. Это наш секрет. І вона тут як тут. Врешті генератор мемів почав курси в академії свої вести. Жду вас в академії Дмитрія Гордона. Радниця в офісі президента скопіпастила. Приходь, поговоримо. І все виключно через те, що Мендель хоче стати Гордоном. І, звісно, не забувайте підписуватись на наші YouTube-ресурси «Знаєм 24» і «Вісті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.